Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. З відкритою черепно-мозковою травмою, забоєм грудної клітки та підборіддя внаслідок аварії невідомого чоловіка доставили в Тернопільську університетську лікарню. Повідомлення про це надійшло вчора о 23:20, розповів сьогодні черговий управління з питань цивільного захисту населення області Анатолій Крук. За його словами, цього чоловіка вчора у Підгородньому Тернопільського району збила «Волга». Деталі події встановлюють поліцейські. З паралічем руки та розсіченим коліном 24-річного жителя Гусятина доставили в Тернопільську обласну університетську лікарню. Про це сьогодні розповів черговий управління з питань цивільного захисту населення області Анатолій Крук. За його словами, чоловік травмувався через удар струмом. Через отруєння чадним газом 24-річну жительку села Ягільниця Чортківського району госпіталізували у Чортківську центральну районну лікарню. Розповів сьогодні Анатолій Крук. За його словами, повідомлення про це надійшло вчора о 21-й. Причина отруєння, каже Анатолій Крук, пожежа у житловому будинку через несправність опалення. Сьогодні стартує голосування за 67 проєктів громадського бюджету 2020. Це програма фінансування проєктів тернополян за кошти міськради, спрямовані на покращення життя в місті. Це створення спортивних майданчиків, благоустрою території та інші, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, голосування триватиме впродовж 15 днів. Цьогоріч Тернопільська міська рада виділила з бюджету на реалізацію цих проєктів 14 мільйонів гривень. З ними всіма можна ознайомитися на порталі tarnopil.budget.edm.ua, тобто це є сайт, на цей сайт теж можна знайти через сайт міської ради, перейшовши через посилання, і на цьому порталі буде опис всіх проєктів. Голосування за проєкти стартуватиме з 25 жовтня по 8 листопада. Відтак мешканці з того самого числа зможуть голосувати як через портал tarnopil.budget.edm.ua, також в ЦНАПі, через взявши з собою паспорт, можна буде прийти особисто на бланку проголосувати за той чи інший проект. Хочу нагадати, що кожен мешканець може проголосувати за один великий та один малий проект. Великий проект може бути максимум 1 450 000 гривень, а малий проект до 300 000 гривень. Проекти на громадський бюджет 2020 подавали з 1 по 30 вересня. Цього року подали 92 проекти. З 16 жовтня 13 членів номінаційного комітету допустили до голосування 67 проектів, 33 малих проекти та 34 великих. Громадський бюджет проводять у Тернополі з 2015 року. Торік на нього подали 100 проектів, повідомила речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Сьогодні о 13:00 на біатлонній базі у Підгородньому чемпіон світу з біатлону в гонці «Переслідувані серед чоловіків» Дмитро Підручний проведе для школярів майстер-клас. Про це повідомила директор міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. За її словами, урок з чемпіоном триватиме 45 хвилин. Участь у ньому візьмуть 15 школярів 5-6 класів. Дмитро розкаже деякі секрети, власне, біатлону. З чого починається розминка, як правильно стріляти, що таке стріляти з гвинтівки біатлонної, яким чином, якісь секрети, і ділиться досвідом для початківців. Власне, серед учасників це є учні загальноосвітньої школи номер 10, а також з найближчих шкіл, найближчих сіл, які займаються, також вже розпочали свої тренування з біатлону. 5-6 класи – це один з найкращих такого віку, коли діти розпочинають свою спортивну діяльність, участь в спортивних змаганнях багатьох. Ну і, власне, це один з найкращих початків розпочати свою спортивну кар'єру. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.